Бадьорого ранку понеділка, на календарі 5 березня, в ефірі завершальний ранковий випуск новин на Суспільному. Розповідаємо про таке. Врятувати співробітників пивзаводу. Надзвичайники боролися з наслідками умовної аварії на підприємстві та відпрацьовували механізм дій на випадок, якщо станеться витік аміаку. До навчань залучили працівників аварійної служби підприємства. За задумом навчань на території підприємства сталася аварія з витоком небезпечної хімічної речовини, а саме аміаку. До місця проведення навчань залучалося два пожежно-рятувальних відділення, одне відділення хімічного та біологічного захисту. Також було організовано роботу штабу з ліквідації аварії. Загальна кількість особового складу залучено до навчань 28 чоловік, кількість техніки 4 одиниці. Рятувальники відпрацювали евакуацію людини, що постраждала внаслідок аварії, вчилися осаджувати хмари з аміаку. Все, щоб завадити розповсюдженню небезпечної речовини. Окремо відтворили роботу штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Історія визвольної боротьби Української повстанської армії у світлинах. Український інститут національної пам'яті підготував виставку, що відображає діяльність УПА упродовж 11 років існування руху. Подібні експозиції організували у кожному обласному центрі до 75-ї річниці створення Української повстанської армії. У Чернігові виставку розмістили у молодіжному центрі патріотичного виховання. Роздивилася повстанські світлини і наша знімальна група. Школярі розглядають стенди з фотографіями. На них історія боротьби на два фронти Української повстанської армії, яка одночасно воювала з нацистами і комуністами. УПА виникла на вимогу населення. ОУН, яка її створювала наприкінці 42-го, на початку 43-го року, вони хотіли організувати повстання і створити незалежну Україну, коли ослабнуть в боротьбі між собою дві імперії – нацистська і комуністична. Населення сказало – ні, нас нацисти дуже сильно грабують, вбивають, гонять в Німеччину, захищайте, інакше ми вас не будемо підтримувати. Прийшлося створити УПА, яка захищала. Тобто Українська повстанська армія, на відміну від радянських партизан, це була самоорганізація якраз українського народу, а не з якогось центру державного і так далі. Народ не просто підтримував, він годував, одягав Українську повстанську армію. Тобто це була відповідь нескореного народу. У лавах Української повстанської армії були представники різних національностей та з різних областей. Відомі імена 105 наших земляків, які виборювали незалежність України в лавах УПА. Іван Рембилович, Михайло Білозерський, вони були активними учасниками Української революції, воювали в лавах дієвої армії Української Народної Республіки. І потім прийшли в УПА. А такі, наприклад, молоді, як Кость Гіммельрайх, це вже наступне покоління, або Галина Кузьменка з Бобровського району, села Басань, вже продовжували цю боротьбу, теж були в лавах УПА. В Україні з 2005 року офіційно відзначають річниці створення Української повстанської армії, а з 2015-го вояки УПА мають статус борців за незалежність України. Ознайомитися з виставкою зможуть у всіх районних центрах Чернігівщини. На цьому ранковий блок новин завершуємо. Більше розкажемо о 13:30. Передаю слово нашим ранковим ведучим. У студії «Ранку» говоритимуть про відеоблогінг, тож не перемикайте. Гарного та вдалого вам дня. До зустрічі завтра.